Малюка, якого мама залишила в пологовому будинку Мукачева, усиновлять. З 9 сімей, які перебувають на опліку у службу у справах дітей в якості кандидатів, усиновлювачі перша подружня пара виявила бажання стати батьками для хлопчика. Вони вже встановили контакт та розпочали процедуру встановлення. На родини чекають ще 50 діток-сиріт та 105 позбавлених батьківського піклування, які перебувають на обліку служби. Ще 53 дитини перебувають в складних життєвих обставинах. Протягом 2 місяців двоє діток отримали статус сиріт. Ще одна дитина позбавлена батьківського піклування. Сьогодні на обліку служби перебуває 105 дітей позбавлених батьківського піклування, 50 дітей сиріт, 52 дитини, які опинилися у складних життєвих обставинах. На протязі 2 місяців службою у справах дітей надано статус дитини-сироти 2 дітям, дитини позбавленої батьківського піклування 1 дитині. За цей же час внаслідок повноліття та зникнення підстав перебування на обліку з обліку служби знято 9 дітей. Вирішено питання реєстрації народження та влаштування дитини, залишеної в пологовому відділенні Мукачевської районної лікарні. З 9 кандидатів усиновлювачів, які перебувають на обліку служби у справах дітей, перше ж подружжя виявило бажання стати батьками дитини. Вони встановили контакт і вже розпочали питання усиновлення.